Ой, нависли чорні хмари понад Галич, плюндрували нашу земленьку татари. І татари, і половці, і полочани, і то враже плем'я ляхське препогане. Оця пісня записана від старожилки нашого села Закале Ксенії. Це взагалі така людина була, на жаль, вже звичайно відійшла від нас, яка була, ну так як криницею тої народної творчості. Вона знала дуже-дуже багато пісень. І от вона мене зацікавила історію мого рідного села, з мого Звенигорода, яким пишаюся. Це є одне з найдревніших руських городів. Тут згадуються татари, які зруйнували, як і багато інших руських городів, наш Звенигород. Легенда каже, що то була зрада, тому що Звенигород кругом був дуже неприступний. Попри фортеці, які тут були, то тут було дуже болото. Піднімали заставу, розливалася вода, і тільки був такий брід, куди могли пройти тільки люди, які знали той брід. Але жила баба, яка видала за злото, срібло, видала, татарам показала путь в Звенигород. Татари її втопили за ту зраду. Ніхто не любить зрадників. І ті іскорки в болоті давно люди бачили, там болота. Кажуть, що то бабина душа була. Надлетіла ласівонька зі сходу, та й принесла дивну вістку для народу. Щебетала, що скінчиться та руїна, стане, встане славна вільна Україна.